Вадим Трюхан з нами, нагадаю, в студії. Пане Вадиме, ну в нас знову по перспективах, хочеться розуміти, ми можемо цей, я його називаю, в принципі, новий сезон. Нехай це не дуже личить сюди слово для таких перемовин складних, але в нас були трошки такі певні канікули. Зараз починається знову порядок денний той же, учасники ті ж самі. Чи щось можна буде в цьому сезоні змінити? Ну, ви повністю праві. Завжди після літа йде новий політичний сезон і в внутрішній політиці, і в зовнішній. У нас єдине, що так трапилося, що фактично не було перерви в зовнішній політичній діяльності. От відбулася Кримська платформа, інавгураційний саміт. І це показало те, що українська зовнішня політика, українська дипломатія працює навіть у міжсезонний період. Mm-hmm. А те, що стосується, я би тут поєднав, нормандського формату і трьохсторонньої контактної групи, то якихось проривів чи навіть якогось, бодай, обмеженого прогресу очікувати на даний момент не доводиться. Є на це декілька причин. Перша, дивіться, росіяни включили Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ, в санкційний mm-hmm. список. От така практика, вона досить дивна. Навіть Лаврова... Ну, це що означає? Ну, він не поїде до них, він не збирався їхати до них, але на міжнародних майданчиках вони можуть зустрітись. Я зараз поясню. Навіть Лаврова в найбільш такі гострі моменти взаємин колективного заходу, там, і України, з Росією, не включали в санкційні списки. Вони зараз пішли на це. Да? Таким чином вони показують своє небажання вести якісь переговори з Україною як такою, бо головні перемовники від України завжди. Це ж помста йому за Кримську платформу. І це Кулеба. Та це неважливо. Привід можна знайти будь-який, навіть придумати його. От, тобто це ознака того, що вони налаштовані зараз на якийсь діалог. Це перше. Друге. В Росії нічого не змінилося. В Росії вибори на носі. Їм треба знову показувати, що вони там Кузькіну мать, що вони там... Зовнішні вороги. Що в них є зовнішні вороги, що в Україні там бігають нацисти, фашисти, жидобандерівці, як вони на всіх ток-шоу розповідають з якимись там... Та, зрештою, їм, мабуть, потрібні голоси, дітей, на жаль, їдять, там, наших громадян на окупованих територіях. Тому це абсолютно для них зараз не потрібно. І третє, що зараз не на руку якимось домовленостям. Дивіться, яка ситуація жахливо відбулася в Афганістані. 20 років колективний захід вкладав туди величезні кошти, величезні ресурси, там забезпечував серйозну присутність on the ground, те, що називається, на землі, в тому числі в окремі роки до 140 тисяч контингент військовий там перебував. Да? І раптом буквально як карточний будиночок все розвалилося. Держава, ну, фактично disappear, тут англійська мова, вона пропала, розтворилася в повітрі, да? Вакуум зайняли Талібан, і Захід нічого не може зробити. А росіяни тут знову такі біленькі, пушисті, вели перемовини з 18-го року з Талібаном, приймали їх на найвищому рівні, можна сказати, ну, окрім президента, на рівні Лаврова, так точно, в Кремлі, мається на увазі в Москві. От, і зараз навіть не виводять свій там дипломатичний контингент. Про що це говорить для них? Їм це показує, що демократії, вони, ну, ніби неефективні, вони ніби такі, знаєте, як аморфні, вони не можуть реагувати так, як реагують авторитарні режими, терористичні якісь організації там і таке інше. Тому вони зараз абсолютно не бояться ні там європейців, ні американців. Навпаки, вони зміцнюються в своїй думці, що вони роблять все правильно, збирають землю, там вони оплот там православного світу, там і таке інше. Тобто для України зараз ситуація дещо стала складнішою. Єдине, що дає певний такий, знаєте, обмежений оптимізм, це те, що для Білого Дому ця ситуація з таким швидким ескейпом, виходом з Афганістану, стала останнім дзвіночком. Зокрема, для адміністрації Джо Байдена, для адміністрації демократів. Да? Їм зараз конче необхідно показати хоча б якусь success-сторію, історію успіху. Тому, відповідно, для України, для президента Зеленського, під час його офіційного візиту до Вашингтону, буде вкрай важливо, ну, ніби, знаєте, продемонструвати разом з адміністрацією Джо Байдена якісь серйозні здобутки, серйозні домовленості над вибудовуванням, над архітектурою яких зараз йде кропітка, така, знаєте, непублічна робота на рівні дипломатів, на рівні експертів, там, з безпекового, оборонного сектору, там, і таке інше. Я дуже сподіваюся, що нам удасться під час цього візиту скористатися з цієї ситуації і стати такою навіть палочкою-виручалочкою для Джо Байдена і тою країною, на яку він все-таки нарешті насмілиться поставити ставку. Бо зараз складалось таке враження до Афганістану, що він не хотів глибоко занурюватися в українські справи. А в якому сенсі поставити ставку? Тому що взятися за те, щоб допомагати у вирішенні конфлікту, будуть всі нагадувати, дивіться, ви брались за Афганістан, нічого не вийшло, а зараз ви на цьому ж фоні почнете нові
схожі дії, умовно, якщо нас візьмуть союзником поза НАТО, якщо нам почнуть вливати в нас кошти, якщо туди ведуть, ну, нам, до нас не ведуть контингент, але будуть техніку, якісь, не знаю, ми говорили тут нещодавно про навіть бази якісь воєнні американські. Це все буде трошечки десь відлунювати повторенням історії, яка щойно гучно провалилась. Це абсолютно дві різниці. Там йшлося про те, що місцеве населення американців сприймало все одно як окупантів. Ну, така традиція. Афганістан могли хтось колись завоювати, ніхто ніколи не міг утримати, тому що місцеве населення воно не сприймає чужинців як таких. В Україні дуже сприятливе ставлення до європейців, до американців, до канадійців, до інших іноземців. Мається на увазі до тих партнерів, до вихідців з тих країн-партнерів, які, ну, близькі до України за духом, за цінностями, за історією там розвитку там і таке інше. Тому вийти на серйозну якусь програму, я вже не говорю там про план Маршала, на серйозну програму там взаємодії, не обов'язково навіть це називалося підтримка, взаємодія, реалізація спільних проєктів по лінії США-Україна, це, я вважаю, досить реалістична справа. От перший, ще, наприклад, я хочу перший, конкретика, що може Байден зараз нам скажу. Перші, підписати, сказати? Перші прообрази таких от програм уже нам показали хто? Британці і французи. З французами реалізовуються два масштабні проекти по будівництву і поставкам цих прикордонних катерів, там біля 20 штук, здається, і поставка 55 вертольотів, так, потім їхнє обслуговування. Це потрібно для всієї економіки, для різних сфер там і так далі, не тільки для оборонної сфери. З британцями сьогодні, до речі, я вже по радіо слухав, поки їхав по коркам до вас на ефір, оголошено про те, що Міноборони двох країн вже конкретизували домовленості, закріплені в меморандумі про будівництво там ракетних катерів. Там. І там є цілий набір інших там видів техніки. З турками, з тими ж самими, спільне виробництво Байрактарів. Але ж можна говорити і про зброю, можна говорити і про якісь цивільні речі, про зелену енергетику. Конче необхідна тема, вона перспективна. І з точки зору, що в Україні є трубопроводи, які, можливо, вже нам буде важко якимось чином використовувати в газовій сфері через декілька років, треба думати про це. В американців є дві переваги в порівнянні там з нами. У них є кошти, тобто інвестиції, вільні інвестиційні кошти, і в них є ноу-хау. От нам треба намагатися поєднати оце от і наш трудовий потенціал, нашу там дешеву робочу силу, наші там площі, там наші ресурси там і таке інше. Якщо ми зможемо знайти спільні проекти, які будуть, ну, знаєте, вважатися такими епохальними, там, десятиріччя, сюди війдуть транснаціональні компанії, в тому числі американські, а я говорю про американський і про європейський бізнес, то тоді росіянам буде важче масштабувати свою агресію, бо вони, зачіпаючи там інтереси України, будуть автоматично зачіпають інтереси інших країн. А відповідно, в цивілізованих державах у них бізнес має вплив на владу, має вплив на політику і на формування цієї політики. Ми, отже, все ж таки чекаємо більш економічної частини інформації там буде три, після зустрічі. Там буде три частини. Економічна, ну, безпекова новин, і певна гуманітарна. Вони точно будуть всі в трьох, але більше якихось поступок, просувань по цій мені частині здається, зараз да, безпекова. Мені здається, так. Так, соцка